широкий погляд на те, що відбувається. От, зачитай коментар. Василій, хватит врать. Мы оба знаем, что скоро пойдет Красногоровка, это Маринский напрямок, потом Угледар, далее Курахова и так далее. Естественно, с большими потерями с обеих сторон. Заметь, что немаловажные РФ наступает по разным фронтам без мобилизации. Представь, будет всеобщая мобилизация в России 1,5 ляма военных, они станут в глухую оборону и в декабре начнут уничтожать электростанции Украины. С чем тут можно погодиться? С тем, что ну, Россия... загальної мобілізації так такої немає, але є це не погоджується з тим, що немає у них мобілізації. Вони активно ведуть мобілізацію. З тим, що вони можуть продовжувати і будуть однозначно нашу енергетику кошмарити, це без виключення. Те, що може впасти Красногорівка, ну та може бути таке, може впасти Вугледар, може дійти бої до Корахового, безсумнівно. Але ну такі сценарії людина намалювала. А я з вами хотів проговорити, а це, ну, як ви вважаєте, от що з того можливо, що неможливо, якщо раптом, насправді, це ж реально сьогодні там Путін, я кажу, я не хочу проговорювати його маразматичних оцих от заяв, бо вважаю їх абсолютно, ну, не життєздатними навіть до того, щоб їх обговорювати. Але багато людей боїться, що в Росії все гаразд, вони ще не розчехлилися на повну потужність, вони ще 1,5 мільйона, вон, хтось думає, можуть загнати в Україну, стати в глуху оборону, тримати фронт. Це можливі варіанти, це можливий сценарій. От що ви гадаєте з цього приводу? А це хто пише? Людина, яка зараз знаходиться в Україні, чи яка уявлення не зараз маю. Десь знаходиться в районі, ну, Монмартра. Уявлення немає, не можу сказати, хто це пише, не знаю. Це, може, це зальотний писак. Може, це людина, яка пила каву з філіжанки десь поблизу від Молен Руш. Ну, а це має значення, хто пише? Ні, то, звісно, якщо це там російська батва. Ні, це має значення. Чому? Тому що якщо людина, яка пише звіти, і яка не вірує в перемогу України, ну, це зовсім інша річ. Якщо ми говоримо про людину, яка знаходиться в Україні, яка працює на економіку України, яка не ховається з 2022 року, незрозуміло від чого, і яка замість того, щоб писати «у нас все пропало», вона пише «молодці хлопці, ви це зробите». Я вам скажу так, Красногорівка, вона буде втрачена. Хочете правду? Так, ми її втратимо. У нас є серйозна загроза того, що на Покровському напрямку ми втратимо все, що знаходиться по лівий берег від річки Вовча та водоканалу. Тобто південний фланг від Очеретини. У нас є загроза того, що російські окупанти захоплять до кінця 2024 року Воздвіженку і вийдуть на трасу 0504. У нас є загроза, до кінця цього місяця і, можливо, навіть початку наступного місяця російські окупанти захоплять сектор, канал в Часовому Яру. Ну, це правда. Але є дуже цікаве питання до всіх тих, хто думає, що ми будемо втрачати і продовжувати втрачати. Де ви були, наприклад, березні 2022 року? Тікали з України? В Польщу? В Словаччину? В Німеччину? Ви вірили в те, що Україна переможе? Ні, ви вірили саме ті українці, які допомагали кожному українському солдату в цей період, кожному нашому військовослужбовцю, кожному тому, хто допомагає силам оборони України. У тому та справа. Розумієте, що в 2022 році у росіян були темпи, наступальні темпи значно більші та значно масштабніші, аніж зараз. Значно, не на декілька разів, а навіть на порядок. І ми вірили, що ми переможемо. І що було потім?
Згадаємо 2022 рік. Що було потім? Потім було звільнення Північного плацдарму. Потім було звільнення Харківщини. Потім було звільнення Правобережної Херсонщини. 22-й рік. Хтось в це вірив? Ось так, як воно відбулось? Ні. Про це знали тільки там, де треба знати. І нікому не говорили, о, завтра буде Херсон наш. Ні. У них, у росіян, 24 лютого 2022 року, як я зараз пам'ятаю, в 9-й ранку був Харків наш. У їх пропагандистів. І що? Де зараз Харків наш? Станом на 14 червня 2024 року. Тому я скажу так. В нас зараз складний час. Ми зараз виконуємо дуже складну операцію оборонну, саме оборонну операцію, яку багато хто не розуміє. У нас багато хто, він хоче бачити перемоги, хоче звільнення сотень та тисяч кілометрів, квадратних кілометрів території. Цього не буде до кінця цього року. Просто зрозумійте, той, хто не хоче цього розуміти, він може слухати або, ну, я не знаю, якусь підтримку морально-психологічного форматі, о, ми перейдемо в контрнаступ, от будемо там в Ялті вже бичків смажити наприкінці цього року. Ні, не будете, тому що наприкінці року бички, вони приходять в сплячку. Почнемо хоча б з цього, ви їх там не зловите. Що, все, що ви там побачите, це бички, які зловили рибалки ще в червні або в липні минулого року. Ну, тобто щось таке несвіже. І після цього вам буде недобре. Оборона, в першу чергу, ми зараз знаходимося в обороні. І наша основна мета – це не стільки звільнення територій, скільки виснаження ворога. І в цьому є сенс. Ми втратимо 100 квадратних кілометрів. Ми втратимо 200 квадратних кілометрів. Але росіяни на 100 метрів зараз витрачають приблизно в середньому роту. Це їх показник наступу. Ми можемо собі дозволити в обороні або в контрнаступі роту на 100 метрів? Можемо? Ні, не можемо. Людина, яка задає це питання, мені дуже цікаво, вона готова встати в чергу тих, хто піде завтра в цю роту, яка буде звільняти 100 метрів в контрнаступі? Я думаю, що ні, тому що вона в більшості випадків або з 22-го, або з 23-го року сидить десь собі у Вєні, Відні, або десь там в Парижі, та попиває свою каву і критикує те, що відбувається в Україні. Отже, тут дуже цікаве питання в лоба. Або ти критикуєш те, що відбувається в Україні саме зараз, при цьому щось робиш, не виїжджаючи за межі цієї країни і не потребуючи від неї якихось пільг, оскільки ти там десь за кордоном як біженець, хоча ти придатний до призову, наприклад, можеш бути класним штурмовиком, тому що кожної доби ходиш там десь в фітнес-заклад якийсь і качаєш свою мишцю, трицепс, біцепс і прочі частини тіла. Або ти закриєш свого рота і будеш довіряти тому, що вірити тому, що відбувається в нашій країні, і те, що роблять все ж таки в Генеральному штабі Збройних сил України, і намагаються якось цю ситуацію дуже складну, особливо з кінця 2023 року, коли ми мали критичну ситуацію з постачанням від основного нашого партнера США. По боєприпасам, по техніці, по багатьом номенклатурним позиціям
проблему з кінця 24-го, початку 20, з кінця 23-го, початку 24-го року. Мали величезну проблему. Я скажу навіть більше. Ми Авдіївку втратили через те, що США нам за цей період не допомагали. Зараз дуже цікава ситуація. Це внутрішня американська ситуація. Республіканці, вони знаходяться на вістрію ось цієї інформаційної кампанії щодо надання Україні більш ширших можливостей нанесення засобами західного ураження по території Російської Федерації. Але до того вони нам все це блокували майже півроку. І за півроку ми втратили Авдіївку. Не через те, що ми не мали волі її утримати, а через те, що в нас не було ресурсу. От відповідь на питання. Буде ресурс, зробимо все, що треба. Не звертаємо увагу на те, що ми втрачаємо території. Єдине, що я можу сказати, це те, що ті території, які знаходяться, ті населені пункти, які знаходяться по лінії боєзіткнення, все ж таки там, де знаходяться місцеві, які їх не залишають. У мене нестандартне відношення до цих персоналів. Тому що якщо людина, коли хоча б раз відчула на собі приліт Іскандера, вона ніколи не захоче почути її 25, 100 або 300 разів. Ви багато чому такі різкі, але згрубши я з вами згоден. Навіть якщо так, я скажу цинічну таку фразу, яка може так теж багатьом не сподобатися, особливо тим, для кого близький Вовчанськ. Але по факту подивимося, що у нас відбулося з Вовчанськом, з Харківською операцією, яку рознесли, в тому числі не без участі медіа, як дуже таку критичну подію, хоча вона такою, якби з самого початку не видавалася. Були там такі, скажімо так, обставини того, що могло би бути погірше, ніж те, що є. Але по факту зараз ми бачимо, що справді більше як місяць росіяни не виконали того, чого хотіли. Але по факту Вовчанськ зруйнований. Але натомість виходить, стратегічна поразка зазнала Росія, яка дістала у відповідь дозвіл від західних партнерів, що Хаймарси можуть летіти по її території. Цього Україна прагнула 2,5 роки, і цього не було. Тільки варто було їм зробити цей марний крок, як це призвело до ось таких подій, які вже, власне, сталися. Крім цього, що удари по території Росії відкрили можливості для ракет, для артилерії задаватися, і це вивільнило все ж таки наш ресурс безпілотників. От те, що там недавно рахували аналітики Інституту вивчення війни, здається, що типу 16% території Росії тепер потрапляє під подібні такі вогневі засоби ураження. Тобто це для мене це означає, що на 16% більше безпілотників можуть летіти в інші місця.